Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії Ігор Буренко. Вітаю. Дорога та автостоянка прямо посеред зеленої зони. Поблизу зоопарку між стадіоном Краян та Преображенським парком заради зручності автомобілістів планують вирубати 29 дерев. Більшість вже знищили. Що саме з'явиться на цьому місці, дізнавалась наша Катерина Банкова. У Преображенському парку винищили близько 20 дерев заради нової дороги та парковки. Дорога з'єднає вулиці Водопроводну та Мечникова, а парковка на 39 місць з'явиться прямо навпроти стадіону. Парк відгородять парканом, палі вже встановили. За інформацією мерії, дорогу облаштують як для пішоходів, так і для проїзду спецтранспорту. А от майбутня стоянка призначена лише для відвідувачів парку і зоопарку. Однак на візуалізації, яку представили на апаратній нараді, все виглядає трохи інакше. Вкралась технічна ошибка в кадр, і ця парковка оказалась нарисована не в парку, а зі сторони високого переулку. Тобто не на тому місці, де парковка буде розположена, а також дорога. Тобто присутствуючи на апаратному совіщанні, депутати міського совету не могли відреагувати, не могли задати вопрос, чому парковка і дорога строїться в міському парку. Поряд планують ще одну автостоянку на 150 місць. Жителі сусідніх будинків не вірять, що в парку все реалізують саме так, як обіцяють. Навіть звернулись до громадських активістів, аби разом розібратися у ситуації. Люди будуть намагатися скоротити об'їзний путь, ну, срізати, да, тих, хто через високий проїжджають. Вони будуть намагатися через трамвайні путі срізати. Здесь буде колапс, загазованість. Ну, здесь гуляють люди з, ну, со своїми животними, з дітьми гуляють. Ну, то есть, я считаю, это неуместным. Називається реконструкція входної групи одеського зоопарка, а фактично є реалізацією дороги і парковки на почти 3000 квадратних метрів за счет зеленої зони парка, за счет уничтожения 29 здорових дерев, які здесь знаходились, їх уже удалили, їх уже снесли, большу їх часть. За счет городского бюджету, за счет 17 мільйонів гривень. Додам, парк розташований на території старого міського кладовища. Під час огляду території активісти побачили, що робітники розкопали кістки. З цього приводу звернулись до поліції. Додамо, замовником робіт виступає управління капітального будівництва Одеської міськради. Завершити планують до кінця 2020 року. Катерина Банкова, Анастасія Крічко, Сьомий канал. Між Балтою та Подільськом почали ремонтувати дорогу. Про це повідомили в облавтодорі. Роботи ведуть на ділянці Трубів, Гайсин, Балта, Велика Михайлівка. Загальна протяжність 8 кілометрів. Водночас цього року передбачили фінансування капітального ремонту на ще одній ділянці. Зокрема, планують відновити роботи у Роздільнянському районі між селами Розалівка та Кучурган. Нову модульну казарму за 6 мільйонів гривень побудували на полігоні військової академії у селищі міського типу Чорноморське Лиманського району. Під час будівництва використовували енергоощадні технології. Монтаж тривав приблизно 6 місяців. Усього там планують звести 3 такі будівлі. У них розміщуватимуть викладачів, курсантів та офіцерів академії на час проведення польових навчань. Будівля закуплена, змонтована, збудована у 2019 році і була введена в експлуатацію. На даному етапі, на цьому тижні, заселилися курсанти факультету підготовки спеціалістів розвідки та сил спеціального призначення. Порядка 110 курсантів і порядка 30-40 офіцерів і викладачів, які знаходяться з ними постійно там. Капітану танкера «Делфі» прокурори повідомили про підозру у порушенні правил безпеки руху та експлуатації водного транспорту. Капітан з командою з 3 замість 5 осіб, попри втрату одного з якорів. Непрацездатність головних двигунів судна, відсутність палива та попередження про погіршення погоди відмовився від допомоги. Йому загрожують до 2 років виправних робіт або до 3 років обмеження волі. Окрім того, прокурори відкрили кримінальне провадження щодо прикордонників, попри виявлені технічні несправності судна та порушення в документації, вони не вжили заходів із затримання танкера та його конвоювання в порт. Причетним загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. Я нагадаю, у листопаді минулого року «Делфі» через шторм зірвався з якоря в акваторії порту «Південний». Його віднесло на мілину поблизу одеського пляжу «Дельфін». Танкер досі залишається на пляжі.
Усі причетні до оборудок з орендою буксирів працівники Одеського морського торговельного порту нині не працюють. Так, керівництво відомства прокоментувало факт обшуків у так званій буксирній справі. Я нагадаю, обшуки пройшли в одеській філії АМПУ та держпідприємстві Одеський морський торговельний порт. Правоохоронці вилучили документи за 17-19 роки в межах проведення слідчих дій щодо діяльності компаній «Укрфлотсервіс» та «ТАК Комсервіс». Це саме ті підприємства, що використовували буксири держвласності та надавали послуги стороннім організаціям. За оцінками оперативників, прайс для афілійованих з керівництвом бізнесменів був в 10-15 разів нижчим від реальних витрат. Документи, які були витребувані правоохоронними органами, стосувались роботи підприємства в 2017-2019 роках. Наскільки я знаю, ці підприємства не ліквідовані, це перше. По-друге, одне з цих підприємств здійснює надання послуг в акваторії Одеського порту. Що стосується керівників чи працівників цих компаній, коментувати не можу, оскільки я не володію інформацією. Пам'ять Героїв Небесної Сотні вшанували одесити. Люди поклали квіти до пам'ятного каменю біля облдержадміністрації. Я нагадаю, сьогодні шоста річниця трагічних подій, що сталися в Києві. Тоді на Майдані Незалежності розстріляли приблизно 100 протестувальників, яких згодом назвали Небесною Сотнею. Я вам хочу ще нагадати, що вчора було 6 років від тих подій, коли на сходинках обласної адміністрації тодішньою владою було проведено таку каральну акцію щодо одеситів і журналістів. Представники тодішньої влади поки що не відповіли за цей злочин. І сьогоднішній день має бути нагадуванням про те, що непокаране зло, воно відроджується. І ми бачимо, що ті люди, які мали нести відповідальність, вони стають народними депутатами. Я вважаю, що це день і вшанування пам'яті, це день скорботи і це день героїв. Тому що без перебільшення це можна вважати днем, який змінив історію України. А на Полтавщині люди протестують через прибуття евакуйованих з Уханя українців. Їх мають доправити до пункту обсервації у Нових Санжарах. Зранку місцеві мешканці заблокували дорогу міжрегіонального значення. Коли поліцейські намагалися розблокувати проїжджу частину, сталася сутичка. За даними Мінохорони здоров'я, жоден з евакуйованих українців не мав симптомів гострої респіраторної вірусної інфекції. На борту літака було 45 українців, 27 іноземців та члени екіпажу, серед яких 3 медики. Протягом 2 тижнів за їхнім станом спостерігатимуть у медичному центрі Національної гвардії Нові Санжари. Територію цілодобово охоронятимуть. Ці люди не розділяються, вони всі будуть поміщені в один пункт обсервації. 4 було загальне місце, куди ми готувалися їх вести, завозять в конкретно визначене місце. Ще одне вікно життя з'явилося в Одесі. 6-й в місті сучасний бейбі-бокс відкрили в пологовому будинку номер 4. Оновленням і встановленням конструкції займається соціальна платформа «Добра справа». У нас остался еще один роддом на поселке Котовского, и мы, скажем так, в Одессе сделали уже все, что могли, кроме того, что будем заниматься информированием с помощью полиции тех людей, которые, ну, могут оказаться в такой ситуации, что им подобное окно пригодится. Конструкція дає змогу непомітно покласти небажаного малюка в теплий м'який бокс. Через деякий час в приміщенні пологового будинку спрацьовує сигналізація. Мати чи батько можуть піти до того, як медики почують сигнали і заберуть дитину. Це шанс зберегти малюку життя, не побоюючись кримінальної відповідальності. Це стосується тих мам, которые пытаются оставить ребенка в саду, на скамеечке, в
лучшем случае выбросить его в бытовые какие-то отходы. И на сегодняшний день единственным спасением жизни этих малышей это бокс, называется «Окно жизни». Был один случай, это было, наверное, лет 15-20 назад, когда нам принесли ребеночка очень красивого, в очень красивых кружевах и оставили в сумке у порога у женской консультации. Наразі волонтери планують відкривати бейбі-бокси і в області, де проблема покинутих немовлят стоїть більш гостро, ніж в місті. Поки що єдине вікно життя працює в роздільній. За минулий рік в Одесі бейбі-бокси зберегли життя одного малюка. За весь період існування мережі – шістьох. А в цілому по Україні вікна життя врятували від загибелі 33 дитини. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го та у соцмережах. Якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26.